Доброго ранку, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, порушень правил дорожнього руху патрульні впродовж ночі зафіксували 70 випадків. Це порушення правил проїзду перехрестя та невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора і телефонні розмови за кермом. Серед порушень – непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показники повороту під час зміни руху. В обласному центрі за ніч патрульні виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Службу 102 викликали 84 рази. Містяни скаржилися на галас вночі, розпиття алкоголю у громадських місцях та сімейні конфлікти. Восьмеро дітей народилося за минулу добу в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. За її словами, народилося 4 хлопчика та 4 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кг 950 грамів, найменша – 2 кг 850 грамів. Єдине на Хмельниччині озеро природного походження – святе озеро Візяславі – Мілії. А соснові ліси навколо нього гинуть від навали деревних шкідників. Перший заступник директора, головний лісничий Національного природного парку «Мале Полісся» Олексій Більовський повідомив, до цього призвели кліматичні зміни, які спостерігаються протягом останніх 3 років. Через теплі зими не гинуть шкідники-короїди, яких на кожній сосні, каже Олексій Більовський, нараховується від кількох тисяч до кількох десятків тисяч. Короїди живляться деревиною під корою і за рік таке дерево падає. Боротись хімічними методами з шкідниками у природному парку не можуть, каже головний лісничий, щоби не нашкодити іншим рослинам та тваринам. Тим паче, що обробляти хімічними препаратами соснові ліси варто в період активності короїда, а це сезон тиші, коли діє закон про тваринний світ. На вирубку сухого лісу потрібно дозволи Міністерства екології. Приблизно рівень води знизився на 1,5-2 метри. Перш за все, це призводить зниження ґрунтових вод. По-друге, це малосніжні зими, мало опадів, скорочується кількість опадів, і тому маємо таку ситуацію. У зв'язку з зниженням рівня ґрунтових вод ми можемо спостерігати тут таку картину всихання сосни звичайної. Це посприяло, по-перше, зниження рівня ґрунтових вод, по-друге, зменшення тривалості низьких температур взимку. По-третє, мало опадів. Все це ослабило сосну і внаслідок маємо поширення комплексу деревних шкідників, такі як короїд верхівковий і короїд шестизубчатий. Ось що ми маємо на сьогодні. Велика частина насаджень сосни вражена цими шкідниками. До кінця літа планують закінчити роботи із влаштування скверу Бандери у Хмельницькому. Про це нам розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, наразі підрядник працює на місці, де буде знаходитися екопарковка. Паралельно закуповують світильники для вуличного освітлення та днями встановлюватимуть клумби з квітами. Нагадаю, підготовчі роботи з облаштування скверу Бандери у Хмельницькому розпочали минулого року. З травня цього року розпочали роботи з облаштування скверу. За словами Василя Новачка, там буде пішохідна зона, екопарковка, зона для відпочинку. Вартість проєкту – 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Френдс-паті вперше відбудеться сьогодні о 19:00 в обласному центрі. Вечірку вперше організовують у Хмельницькому молодіжному центрі. Про це нам повідомив директор комунальної установи Владислав Грибенюк. За його словами, у розважальній програмі будуть конкурси, знайомства з новими друзями, фотосесія та солодощі. Захід орієнтований на школярів 8-11 років та студентів. Додає, що вхід безкоштовний. Тут будуть різнопланові конкурси, тут буде виставка фотографій, тут буде запрошені гості, які будуть розповідати, які вже до нас так чи інакше приходили в якості спікерів, в якості лекторів, які, з якими можна буде поспілкуватися в такій більш неформальній атмосфері. Буде можливість так само анонсувати якісь наші майбутні заходи. Буде можливість поспілкуватися і почути думку кожного відносно роботи того самого молодіжного центру, щоб дійсно ця основа і ці стіни стали максимально дружні для молоді. От саме для цього ми збираємо таку молодіжну тусівку «День друзів» тут, в молодіжному центрі, по адресі Кам'янецька, 63. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось.